desse ananás e a vila. Vamos ver, Samir! E a pisada clama para Rosa e Julpam. Amesto boio, moia sara para number one. Charles! E a pisada clama para Rosa e Julpam. Amesto boio, moia sara para number one. E a Zara espiou entrar de cuplet, havendo peço e de slova. Dobre! Vixe, atacou, teco, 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 teco. Rubim de cor. Chua, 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 chi. A tili, tili, tiesta. Me najкраще на землі жив. Бляха-муха, до капець, десь як ми пасували. Всі дивилися на нас і Авіва разом. Я і Сара, кльова пара, Роза і Тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара нам била. Я і Сара, кльова пара, Роза і Тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара нам била. Файна пісня чи ні? А де є Руслана? І... Добре. А ви знаєте, яка година? Скажіть, котра година? І що це робить? Гімн треба співати. Руслана, давай з тобою двоє, якось на пару. У нас є традиція. Слава Україні! Ліхтарики маємо? Давай. Піднімаємо ліхтарики. Я навіть піднімаю. Запалюємо всі ліхтарики. Більше всі, всі. Ну слухайте, дізь отак файно лабав. Давай. Вам що, шкода підняти мобільні телефони? А ви покажіть екранчики! 3-4 руки догори! Давайте. Во-во! Більше, хтось шкодує. Дивися, хтось ще шкодує. Бачиш, нема всіх. Та бо вони сідають, вони, може, мають чорнобілі екрани чи що? Давай. Та поключайте спишки, зробіть картинку, що ви? Зробіть картинку, так. Во! Ні, ще хтось шкодує. Хотілом би більше. Більше трохи, більше. Піднімайте до гори. Аго! Файно. Ще не вмерла у України. Ні слава, ні воля, де Яник. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми братця козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми братця козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! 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 Діді, ти знаєш, мені трохи голос вертається, дай би коло тебе. Там і мікрофон. І його цілувала Руслана! Мій файний хлоп, чекайте, дайте поцілую. На Майдані всі обнімаються і цілюються, І її фонарки, і ліхтарики. Слава Україні! Слава!
Слава Україні! Слава Україні! Друзі, побратими, я ще до вас звернусь з проханням. Наші барикади... Не було Яника, то був Мітьок, то я один то за співом співав. Ніхто мені не підпівав, крім Руслани. Яка печаль. Але ми потребуємо підтримки, щоб там, на дальніх барикадах, не Яник то, не Яник. Я звертався до Львова, до Франківська, до Тернополя. О, хтось бачить. Аваку звертався до Харкова і до Миколаєва. І ми просимо тих, особливо організовані групи людей, які приїхали на Майдан, які приїхали сюди на відповідальний захід, на проведення відповідальних мероприємств. Я дуже вас прошу, давайте зараз ці люди, які стоять ніч, ми разом підемо до верхньої дальньої барикади, щоб ми стояли там, де є передовий кордон, де найбільш важливо в цю ніч. От ми, диви, от ніхто не розуміє, ніхто не відрізняє мене від Яника. От співаєш тут, а вони всі Яника хвалять. От така ж, таке життя. Хлопців, чоловіків, там зараз потрібна ваша допомога. Там Тетяна Чорновіл будує барикаду, такі як тут. Там стоять молоді дівчата. Насолоджуйся. Вона зараз буде їсти пиріжки з м'ясом. Хлопців, чоловіків, там, на дальній від моєї бабусі рідненької.